15 адміністративних протоколів на підлітків за порушення громадського порядку за 8 місяців – показник незадовільної роботи міліції. Так вважають депутати Слов'янської міської ради. Про це вони повідомили на засіданні Погоджувальної ради в середу. Составлено всього 15 адміністративних протоколів. Я лично вважаю, що це недостатньо. І робота. Во-первых, профілактика. На захист міліціянтів стала міський голова. 36 дільничних інспекторів не в змозі контролювати кожного мешканця Слов'янська. А перейматися діями школярів, по-перше, повинні батьки та вчителі. На сьогодні ми починаємо з вчителів. Ні один учитель ні разу не призвонив, ні одному участковому не сказав. Ні один директор школи. У мене возле школи торгують сигарети. У мене мої ученики курять. Я права, Владимир Евгеньевич? Сегодня начинается с учителей. Сегодня начинается с того маленького. Учителей у нас сегодня 4000 человек. А загалом у справі охорони порядку Слов'янськ не відмовився б і від допомоги громадськості. Та поки що громадськість лише пропонує створити народні дружини. До конкретної ж справи ще не бралися. Пишеться заявлення, подаються списки людей, які будуть знаходитися в цій дружині. Ми збираємо на них, на кожного заводимо діло, лічне діло. Збираємо ці всі документи о судимостях, о несудимостях і всьому. І тоді ми тільки включаємо це все і буде воно працювати. Пожалуйста, приходіть, ми вам дадим, який пакет документів зібрати, ми зберемо, создадим це все. І, пожалуйста, не вопрос. Також Погоджувальна рада, готуючись до чергової сесії, позитивно відреагувала на збільшення статутних фондів слов міськводоканала. 350 тисяч гривень підуть на ремонт водогонів та комсервісу, 50 тисяч гривень на компенсацію різниці тарифів на опалення мікрорайону колишнього Оліжиркомбінату, доки там не розпочне роботу нова газова міні-котельня. Її старт запланували на 1 грудня.